Машини на тротуарі, розбиті вщент вуличний ліхтар з лавицею, перегородили дорогу пішоходам на Ужгородському проспекті. За словами очевидців, аварія трапилася зранку, близько 7-ї години. Та це ж страхіття, то взагалі це неможливо уявити, так заїхати на тротуар, збитись, то з якою швидкістю треба мчати. Ну? Йшов минул 10-20 метрів, вийшов сюди, я не зрозумів, ні людей, ні нікого. Добре, що якщо людей не було, добре, що люди не пострадали, слава Богу, що людей не було. Служба ГАІ розбереться в цій ситуації, тут зараз якісь коментарі, це злишне. Тут наслідки, очевидно. Наразі кожен з водіїв свою вину заперечує. В один голос кажуть, швидкість не перевищували, їхали за правилами. Їхав по правій полосі, він з лівої полоси почав маневр в праву полосу, і в мене вже не було шансів уникнути зіткнення. Він з лівої, я по правій їхав. Він сюди почав паркуватися. Ланос. Да. Ні, не Ланос, я на Ланосі. Він їхав по лівій, він на жовтій. А я по правій їхав, по лисі. Я бачу, як Дейво мене ся врізає, і я вже просто не справляюся з керуванням, іду в місті за нею. Ну і все, то секунда діла ходить. Працівники ДАІ, приїхавши на пригоду, провели необхідні слідчі дії, склали протокол. Визначають, хто ж винуватець дорожньо-транспортної пригоди. На даний час водії пишуть пояснення, обставини пригоди, розумієте, з'ясовую. Кажу, що поки що повної картини не володію. Поки що тільки схема складається, описуємо пошкодження. В аварії ніхто не постраждав, ні водії, ні перехожі. На час скоєння ДТП людей поблизу не було. І це на щастя, адже наслідки могли бути фатальними, зважаючи на вигляд тротуару після аварії.